Бути чи не бути? Долю департаменту містобудування і земельних відносин вирішували депутати у міській раді. Вони бажають розділити орган на два підрозділи. Сесія відзначилася і несподіваною увагою до клумб звичайних сумчан, і нестандартними кандидатурами на посаду очільника електроавтотрансу. Подробиці розкаже Наталка Лесик-Карбовська. Спершу міський голова нагородив сумчанок за найкращий двір. Натомість мерові подарували хліб. Цілувати. Ну, можете поцілувати мене. Після хліба. Після хліба. Дуже дякую вам. Цікавимося, завіщо ж грамота? Виявляється, за гарний квітник, якого у таку пору року не видно. Запізнення із нагородою жінок не бентежить. Це не має значення. Має значення те, що комусь це не байдуже. Розумієте, що на це звернули увагу. А далі ліквідували департамент містобудування та земельних відносин. Його розділили на управління архітектури містобудування та управління земельних відносин. Керівник департаменту стверджує, це незаконно. Звичайно, це все направлено лише на те, щоб звільнити мене. Але в такий спосіб це зробити буде неможливо. І ви вже прийняли рішення дві сесії тому про те, що директор буде головним архітектором. Так от ті, хто готували дане рішення, забули про те, що відсутність освіти – це є підставою для звільнення лише медичних працівників. Назвіть мені, будь ласка, хоч один рішення ради, навіть прийняте вами, яке змінювала структура по 5 чи по 10 раз, щоб він проходив регуляторну діяльність. Директор департаменту щось експресивно доводить чиновникові – марно. Зміни приймають. А депутати між тим вже знаходять нову кандидатуру на посаду директора електроавтотрансу. Слуги народу не проти нових облич. Впевнений, що вони зможуть реформувати дане підприємство, провести справедливі тендери, вчасно виплачувати працівникам заробітну плату. І, напевно, немає нічого страшного, що деякі з них не можуть відрізнити стиснутий газ від скрапленого газу. Але ж саме головне те, що деякі з них знають, як утримати вартість проїзду на найнижчому рівні. Тому на підставі статей Закону України про статус депутатів наша фракція пропонує Дмитра Шестерньова на посаду директора КП «Електроавтотранс». Отак борець за доступний громадський транспорт, якого, за його ж словами, влітку побили за його громадську діяльність, отримав шанс кар'єрного зростання. Депутатський запит підтримали. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.